Чи може Львів назватися містом дружнім до малюків? Напевне, ще ні. Батьки зареєстрували петицію з проханням створити в сімейних поліклініках та амбулаторіях кімнати матері і дитини. Бо ж дуже часто опікуни не мають де запеленати своє чадо. Детальніше про проблему, з якою доводиться зіштовхуватися молодим батькам, знають мої колеги. Прохання про найнеобхідніше. Львівські неньки вимагають, аби в амбулаторіях та поліклініках з'явилися кімнати матері та дитини. Аби їх почули, на сайті місцевих петицій зареєстрували відповідне звернення. Наталія стала матусею наприкінці січня. Тоді й побачила, скільки неприємних сюрпризів чекає на молодих батьків. Прийшли в поліклініку на профілактичний огляд, на щеплення і постало запитання, де роздягнути дитину. Тому що в колясці, в холі то незручно зробити, протяг, самі розумієте. Ми піднялися на поверх, де є кабінет нашого сімейного лікаря. І там побачили пеленальний столик. Ну, він був не зовсім акуратний, такий трохи затертий і без матрацика. Разом з однодумцями жінка просить мерію пристосувати усі медзаклади до потреб батьків із дітьми та передбачити місце для зберігання візків, а також відповідні кімнати із пеленальним столиком, умивальником та місцем для годування. Як виявилося, в нас в поліклініці ще не найгірша ситуація, тому що є поліклініки, де взагалі немає пеленальних столиків, а є стара шкільна парта, або немає навіть місць для того, аби поставити дитячі візочки. Ми завітали в одну із міських поліклінік. Тут проблем із пеленальними столиками немає. Їх можна побачити на кожному поверсі. Втім, медики кажуть, доцільності у створенні таких кімнат не бачать. На їх думку, усе можна зробити безпосередньо в кожному кабінеті сімейного лікаря. Я не бачу доцільності в кабінеті матері і дитини. Якщо дитину треба заспокоїти, заспокоюють зразу ж грудьми в кабінеті сімейного лікаря чи в кабінеті щеплень, де також є пеленальний столик. У нас працює талонна система, електронна реєстрація, тобто батьки не чекають з дітьми. А от у львівському Охмадиті минулоріч відкрили першу в Україні сімейну кімнату. Такий покій не варто плутати з ігровою для малечі або ж маніпуляційною. Це суто осередок для відпочинку батьків, поки їх дітвора перебуває на стаціонарі. Тут діє навіть цікаве правило – медики сюди повинні заходити без білого халату. Тут дуже добре, бо ми б мусили так чекати під реанімацією. Є тут і окремий куточок для матерів, які вигодовують своє чадо. Для них також облаштували пеленальний майданчик та комфортабельне крісло. Стіджує грудне молоко для дитини, щоб воно не пропало, що, підтримує лактацію. І не будеш на коридорі стіджуватись, то мені порадили цю кімнату. Однак цю кімнату благочинці відкрили за власний кошт. У мерії ж на петицію Наталії наразі не відреагували. Але для вирішення цього питання, як виявляється, багато міських грошей не потрібно, бо вартують такі столики від тисячі гривень. Зауважимо, що навіть в громадських закладах та торгових центрах давно дійшли до такої практики і врахували інтереси осіб з маленькими дітьми. Для того, аби переодягнути дитину, усі необхідні умови створили у вбиральній. Ключики можна взяти в офіціанта, вони є в постійному доступі. І, в принципі, пеленальному столику заклад забезпечує такі основні речі, які потрібні для діток, для якраз гігієни і так далі. Часто використовуються? По декілька разів на день. Це в залежності вже від того, наскільки часто до нас приходять мами якраз з меншими дітками. Більш доросліші дітки, то вони вже не мають такої потреби. Так? А от коли багато маленьких, то буває. Звернення нашої героїні вже набрало достатньо підписів. Тепер молода матуся чекає, коли ж її петицію розглядатимуть на сесії міськради. Валерія Паненко, Сергій Хорсун. Правда тут.